В області створили управління Держпраці. Воно об'єднує в собі функції інспекції з питань праці та управління Держгірпромнагляду. Підпорядковуватиметься відомство головній державній службі з питань праці. Її очільник приїхав особисто представити обласного керівника. Ним став Сергій Подорожній. Підконтрольне йому відомство займатиметься реалізацією держполітики в сферах охорони праці, слідкуватиме за дотриманням законодавства про працю, а також за своєчасною виплатою зарплати. Голова служби привітав новопризначеного очільника та вручив йому орден за заслуги третього ступеню. Той, в свою чергу, розказав, чим займатиметься на новій посаді передусім. Наша діяльність на сьогоднішній день, яка якраз припала на період, коли перевірки не проводяться, ми повинні використати цю діяльність для того, щоб якнайшвидше пройти процес оцей перехідний, пройти процес реформування Держгірпромнагляду і інспекції з питань праці. І на базі цих двох серйозних структур в Кіровоградській області створити серйозне управління. Перші чергові завдання – це познайомитися з колективом, це юридичні питання об'єднання, це створити умови, перше, для праці, створити умови початку тих змін, які плануються державою саме в формуванні нової служби праці.